США готові надати Україні 1 мільярд доларів кредитних гарантій. Про це повідомив на зустрічі з Петром Порошенком віце-президент США Джозеф Байден. Політики мали зустріч на черговій сесії Генасамблеї ООН, яка відкрилася вчора в Нью-Йорку. Там український президент поспілкувався із очільником Туреччини Реджепом Ердоганом. Той заявив, що Стамбул не визнаватиме анексії Криму, попри відновлення діалогу з Москвою. За програмою робочого візиту до Америки Петро Порошенко провів ще чимало зустрічей. Нагадаю, раніше він поспілкувався із кандидаткою на пост президента США Хіларі Клінтон. А от її суперник на виборах Дональд Трамп запрошення Порошенка проігнорував, повідомляє американське видання Foreign Policy. Нагадаю, Трамп неодноразово заявляв про свою підтримку політики президента Росії Путіна.